Вибори харківського міського голови відбудуться 31 жовтня. Головне завдання, переконані незалежні експерти, провести їх з дотриманням всіх норм закону. До Харкова завітають спостерігачі як українські, так і із-за кордону. І на зустрічі із представниками американського агентства з міжнародного розвитку USAID керівник Харкова Ігор Терехов зауважив, що позиція міськради залишається незмінною. Выборы должны состояться, пройти прозрачно, при этом будут присутствовать наблюдатели, это общественных организаций, и простые люди, и международные организации. Мы максимально открыты, нам нечего бояться, мы идем с открытым забралом на выборы, поэтому мы очень хотим, чтобы все было честно, прозрачно и объективно абсолютно для всех участников выборного процесса. Саме для цього планується розширити кількість спостерігачів від громадських об'єднань та політичних партій, так, щоб права харківських виборців були максимально захищені. І вибори відбулись, як це передбачено українським законодавством. Марія Соловйова та Ярослав Кононенко, Харківські Ізвістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.